Вітаю, друзі, 24 канал, в студії Владислав Новіков, на зв'язку Олег Жданов, військовий експерт. Пане Олег, вітаю вас. Вітаю. Ми поговоримо сьогодні про те, що було і про те, що буде. Дійсно, багато людей цікавляться контрнаступом, ми, звісно, про це поговоримо, але я хочу почати нашу розмову з такої складної теми, чи буде новий наступ і на Україну, чи на Європу в 24-му році. Я розумію, можливо, це лунає так собі, оскільки є причини, чому це може лунати так собі. Але от більш, скажімо так, компетентно, з різних боків хотілося б цю тематику розглянути, оскільки риторика наших західних партнерів говорить про те, що вони будуть готуватися до зіткнення з Путіним. Та й сам Путін завжди говорить, в тому числі і вже от останнім часом каже, що якщо літаки натівські будуть підніматися з натівських аеродромів і летіти в Україну воювати, то він буде бомбити натівські аеродроми. А що це не як пряме зіткнення? Тож, от таке в мене питання. Ну, дивіться, нарешті Запад зрозумів, що треба бути готовим до війни. Хочеш миру – готуйся до війни. І зараз вони міняють концепцію, фактично в більшості країн західного світу міняють концепцію підходу до обороноздатності власних країн. Що стосується Російської Федерації, наскільки велика загроза? Вона існує, не можна її зняти з рахунків. Взагалі, але бачите, от, до речі, остання публікація New York Times, яка от була стосовно планів Путіна, да, вона показує, як змінилася думка в західному світі, от скажімо так, і за океаном, і в Європі. Вони розуміють, що сьогодні для того, щоб максимально себе унебезпечити, треба озброїти Україну. І не можна давати передиху або оперативної паузи, як кажуть військові, не можна давати Російській Федерації. Іначе вона буде використана для перегрупування військ, збільшення їх бойових потенціалів і тоді можливої загрози проти країн НАТО. До речі, північний фланг, я так розумію, чи якщо дивитися з боку Росії, то правий фланг, Путін обирає як основний напрямок сьогодні тиску на Північно-Атлантичний альянс. Це Норвегія, це Фінляндія і це країни Балтії. Угу. Ну, а взагалі-то, 24-й рік, ми вбачаємо, що в цьому році будуть F-16, та що казати, в 23-му, на кінець 23-го року вже багато заяв про те, що F-16 вже працюють в Україні. Достовірно ще не можемо це сказати, але все ж таки заяви є. Але в 24-му році очевидно, ну, дай Бог, щоб було у нас F-16 в достатній кількості і в, скажімо так, достатньо нафаршированій, і так, як треба. Разом з тим також очікуються і ракети 300-кілометрової дальності, і от дивлячись на всю цю картину, а ще я забув згадати про Петріоти, які президент анонсував в тому числі, і які, як думається, вже зробили певну свою роботу біля лінії зіткнення, збивши аж 5 літаків станом на от той момент, коли ми з вами спілкуємося. Ну і все виглядає так, що от той контрнаступ, про який ми говорили в 23-му році, він може відбутися і в 24-му році, але вже з інших позицій, більш сильних. Ну, так, абсолютно. Справа у тому, що, дивіться, війна має три стани основних. Це або оборона, і можливий відступ або наступ і звільнення території, або це заморозка конфлікту. Заморозку ми з вами проходили. Ми 8 років були в стадії замороженого конфлікту. Не війни, не миру. От. Сьогодні ми ведемо оборонну операцію, тому що наступальна операція у нас, ну, будемо казати, не зовсім вдалася. Хоча я не рахую, що вона, там, як кажуть деякі аналітики, провальна. Я рахую, що треба вимірювати успіх літньої кампанії не в квадратних кілометрах, а в бойових потенціалах знищеного противника. А там цифри доволі такі серйозні і доволі великі.
От. Ну, а 24-й рік, він не може бути без підготовки до наступальної операції. Наша мета, з нашого боку, наша мета війни – це відновлення територіальної цілісності і суверенітету. А відновлення територіальної цілісності передбачає наступальні дії по звільненню території. Так що, я думаю, ми будемо готуватися. Ну, тут ви повністю праві в тому сенсі, що ну, двічі не будемо повторювати власні помилки. От. І нарешті ми зрозуміємо, що треба готуватися, і якщо вже нам пропонують наші партнери, то треба застосовувати ну, в повному обсязі ту тактику, яку вони нам пропонують. Я маю на увазі от, тот варіант, що влітку ми були змушені наступати без прикриття з повітря. Зараз ми очікуємо, дійсно очікуємо таке прикриття, такі літаки, можливо вони, кількість цих літаків може вплинути, суттєво вплинути на бойові дії на лінії фронту. Але не можу не вносити скепсис, щоб наша розмова була плідна в цьому відношенні. Так, в 24-му році очікується, що в нас буде, ну, дуже сподіваємося на паритет, а десь може і більше у повітрі. Але вони ж окопалися, і вони весь цей рік окопувалися і закопувалися. Наскільки це сильно вплине на картину бою? Бо цей рік виходить так, що ми наступали без підтримки авіації, і вони там закопались, але не дуже сильно. А наступний рік виходить так, що у нас буде авіація, але вони закопались дуже сильно. Як це буде впливати? Тут уже ступінь окопування чи ступінь інженерного обладнання позиції, вона не буде мати таку значущу роль. Справа в тому, що якщо ми ракетні війська і артилерія, от два види озброєння, можуть вирішити питання нівелювати, от так верніше буде сказати, можуть нівелювати повністю в нуль всі інженерні обладнання. В чому справа? Справа в тому, що ракети і авіація можуть позбавити лінію фронту повністю логістики. А без патронів, без продовольства, без палива, ну, жодна армія світу ще воювати не навчилася. Так що от в цьому і буде, і тоді не буде мати великого значення, наскільки буде підготовлена та ж сама там лінія Суровікіна чи ще когось там, якщо вони там її назвуть. Ну, якщо не буде... До речі, саме такий варіант застосуванням авіації ракетних військ Сполучені Штати проводили в Перській затоці. В 90-х роках буря в пустелі, вона полягала в тому, що вони просто позбавили армію Саддама Хусейна тилового забезпечення. Все. Ну, там були свої особливості. На п'яту добу без води армія почала здаватися в полон. Або кидати позиції і відступати. Так що при наявності відповідних видів озброєння питання фортифікації буде не на першому місці. А при наявності ракет 300-кілометрової дальності питання Кримського мосту буде вже остаточно вирішено? Бо пані Устінова в розмові зі мною в 23-му році, ну, умовно кажучи, на кінець 23-го року, сказала, що питання 300-кілометрових ракет, 300-кілометрової дистанції – це питання 2 місяців. Ну, тобто, очевидно, переноситься ця історія на 24-й рік. І якщо, наприклад, не на початку 24-го року, то всередині, я так розумію, що ну, цілком реально очікувати ці ракети. Так, я думаю, давайте розширимо трошки і дату прив'яжемо. Я думаю, що ракети дальністю 300 кілометрів в фугасному спорядженні ми можемо отримати, скоріш за все, разом з основною партією авіації, а це планується кінець січня, лютий місяць. Угу. Так що все було вірно сказано, десь в рамках 2 місяців ми можемо отримати. Так, дійсно, ракети 300 кілометрів, вони вирішують головне питання. Питання логістики. Ми можемо повністю припинити постачання будь-яких видів забезпечення для російської окупаційної армії по периметру нашого кордону. От як вимагають наші партнери, щоб ми не заступали за державний кордон, особливо з західними зразками озброєння. Так от, 300-кілометрові ракети в фугасному спорядженні вирішують це питання
суто вздовж нашого кордону. І тоді так, тоді Кримський міст, от, або як вони його називають, Керченський міст, то це основна артерія на сьогоднішній день підпитки всієї южної групи військ. Це група військ Дніпро, російських окупаційних. Його знищення перетворює Крим на острів і фактично на пастку для тих російських військ, які там залишаються. Я так розумію, що вони зараз будують залізницю, аби ще так диверсифікацію зробити цих ризиків, відрізки Кримського мосту, будують залізницю. Та... На Мелітополь, так. Ну, знову ж таки, там є будь-яке будівництво має свої, ну, будемо так сказати, свою ахіллесову п'яту. Там є річка Кальміус, і вони там намагаються побудувати через неї мост. При наявності ракети «Атакумс» з 300-кілограмовою фугасною головою цей міст зноситься одним ракетним ударом. Угу. Нещодавно Путін казав, от я з цього також і почав, що якщо літаки F-16 будуть злітати з натівських аеродромів, то він буде бити по цим аеродромам. І от буквально вчора, ну я так подумав одразу, ну що це знову за якісь там казки, чого вдруг раптом він заговорив про такі речі, незрозуміло, НАТО ж не готова до ескалації і так далі, і тому подібне. А потім натрапив, можливо, ну скоріш за все це фейк, але таке відео було оті мапи льотної, де літають літаки, де видно траєкторію, що це за літаки. І там було показано такий цікавий кадр, що літак Єврофайтер залітає на територію України і потім зникає з радарів. І тут я згадую, що було збито таку велику кількість російських літаків, ну і логічно виникає питання, а чи можуть злітати ті літаки з натівських аеродромів і, ну, умовно кажучи, воювати тут? Можливо, всередині сидить український пілот, можливо, ні. Але от чисто, ну, гіпотетично, чому Путін про це сказав і чи має це місце бути, на вашу думку? Ні, я думаю, що навряд чи таке буде саме по той причині, саме більше навіть по політичній, чим по військовій причині. Це пряме буде бойове зіткнення з НАТО з Російською Федерацією. До речі, це мета Путіна, це його мрія, щоб НАТО втрутилось в війну. Він звинувачує НАТО у втручанні, і війна фактично з регіональної перетворюється на світову. Тому що, ну, в НАТО є п'ята стаття, вони будуть змушені її застосувати. Але як це відслідкувати? От, наприклад, залітає літак, виконав там свої бойові завдання, його ж тут на карті не видно. Ну, зрозуміло, там їх розвідка, можливо, щось буде знати, але ж вони це, ну, буквально не доведуть. Це ж не буде схоже, як повномасштабний напад, як вони зробили. Це от літачок залетів, зробив свою справу і відлетів. Так, як ти докажеш це, от, неумовно? Ну, дивіться, для цього є радіотехнічні засоби контролю, і ми ж не знаємо, хто буде допомагати. Ну, допустимо, у Китаї є можливість фактично в режимі онлайн спостерігати за більшістю території земної кулі. У них є своя система розвідки. У Росії вона не працює в режимі онлайн. Ну, хоча об'єктивний контроль, можливо, вони можуть здійснити в вигляді там фотограметрії, фільмування, або, но не в режимі онлайн, а трошки згодом. Способів є безліч, щоб це довести. Хоча для Російської Федерації головне розв'язати скандал. Головне почати цю дискусію для того, щоб максимально оттягнути Захід от в цей перемовний процес. Саме тому Захід не допустить таких варіантів, щоб було пряме бойове зіткнення. Наші пілоти, і ще одне, Росія дуже боїться, що західна авіація, вона на порядок, в деяких характеристиках на порядок ліпше російської авіації. От, до речі, таке збиття, постійне збиття літаків в останні дні 2023 року, воно здійснювалося за рахунок от того, пам'ятаєте, як казав генерал Залужний в своєму інтерв'ю, да, що треба новий порох, нові технології. Так от, я думаю, що це комплекси, зенітно-ракетні комплекси з сучасними технологічними
ну, такими апгрейдами, скажімо так. Не будемо там роз'ясняти нашому, в тому числі і нашому ворогу, що ми застосували. Але нарешті партнери почали передавати ті технології, які сьогодні найсучасніші і на які, і які найефективніше працюють. Тому для Росії поява західної авіації в лавах повітряних сил Збройних сил України – це катастрофа, це страшний сон. От. Загрози, що вони бояться, що вони будуть переженуть літаки повітряним способом, і там можуть бути іноземні пілоти, не обов'язково наші. Ви абсолютно праві, довести це буде фактично неможливо. Тому Путін висловлює такі загрози для того, щоб максимально унеможливити цей процес. Хоча існує безліч заходів, як літаки можуть потрапити на територію України. Угу. Ваша відповідь мене натикає на думку, що от ті літаки, які були збиті під кінець 2023 року, цікава тенденція і динаміка. Ну, логічно, скоріш за все, це було зроблено тою зброєю, якої не було. Або це апгрейд, про який ви сказали. І от випливає з цього, що тут є три варіанти. Чи це якийсь новий комплекс, чи це апгрейднутий Patriot, чи це F-16. Ну, з урахуванням того, що не будемо казати нашому ворогу, то я так розумію, що всі ці три варіанти... Давайте зупинимось на другої версії. Це апгрейд існуючого Петріота. Вони дали нам такі, як кажуть іноді, вкусняшки, які доповнюють Петріот і розширюють його можливості. Скажімо так. Про F-16, ну, навряд чи. F-16 будуть виконувати трошки інші завдання, а от це саме те, про що ми, ну, будемо сказати, з самого початку війни ми мріяли і благали наших партнерів допомогти нам закрити небо над Україною. От частково ми південь трошечки ми закрили. Небо для російської авіації. Пан Роман Костенко в розмові з The Times, ну, скептично висловився на думку F-16. Він сказав, що, умовно кажучи, якась там кількість F-16 кардинально не змінить ситуацію. Він не розуміє, чому таке ставлення і чому таке розуміння, що всі думають, що от прийде F-16 і щось зроблять. Ну, тут я згадую вислів, точніше коментар пана Ігната, який казав, що перемога буде тоді, коли будуть F-16. Ну, і отак от трошки і нас, журналістів, заплутали, і людей теж. Тому хотілося б пролити світло на це питання і точно розставити всі крапки над «і». Так все ж таки, допоможуть чи не допоможуть? Допоможуть. Ну, в інтерв'ю пана Костенка там ключове слово «кардинально». Розумієте, ми на протязі на всій ширині фронту в 1200 кілометрів ми не отримаємо одночасно перевагу в повітрі появою таких літаків. До речі, от пан Ігнат, речник повітряних сил, він казав, що для повного апгрейду нам потрібно десь 180-200 літаків. І тоді так, ми тоді повітряні сили пересаджуємо повністю на західне озброєння. От. А поява, допустимо, першої партії 18 літаків Нідерланди, яку нам обіцяють і передають, то вона змінить ситуацію на одному з оперативних напрямів. Але географія війни на сьогоднішній день настільки, ну, я би сказав, хитро побудовано, що обвал одного оперативного напрямку може спричинити кардинальні зміни всієї лінії фронту. Угу. От. Тому достатньо буде. Так, да, кардинально вони нічого не поміняють. Але якщо на одному напрямку ми будемо мати перевагу, і ця перевага виліться в оперативні успіхи, то тоді це потягне за собою і зміни на всій лінії фронту. Ось як треба. І ще у нас, ну, це наша національна, я так розумію, наша ментальність, коли ми дуже полюбляємо взяти якусь гарну новину, ми в це починаємо вірити, ми цього починаємо прагнути, і ми іноді самі себе наказуємо тим, що, ну, возводимо в ранг Святого Писання ті думки, які ми хочемо, щоб вони втілилися в життя сьогодні і зараз. Тому, можливо, отак було висловлено, що не треба робити з цього панацею,
От, але якщо все буде йти за планом і правильно буде застосовано, то це може призвести до таких суттєвих змін на полі бою. До речі, ви підняли дуже цікаву тему, і от ті тези, які от ми брали на початку війни, вони нас дійсно рятували і давали змогу продовжити боротьбу, тому що навіть і оці 2-3 неділі, і що от-от, і перемога скоро буде, це спрацювало на початку, дало нам сили, дало можливість не занепадати духом, і ми змогли досягти також результатів. Вони були, вони досить серйозні, не буду зараз їх перечислювати, але виходить так, що ті наративи, які були на початку, ми трошки стали їх заручниками. Тому що зараз вони вже не так активно працюють, а деколи і навіть шкідливо працюють. І виходить, що у нас глобально війна змістилась в якусь таку фазу довготривалої війни. Ну, умовно кажучи, довготривалої війни. Тобто, я зараз маю на увазі не швидких результатів, а системність роботи, яка приведе до швидких результатів, от якщо можна так сказати. Тому у мене згідно з цього і питання, а в якій от фазі ми конкретно знаходимось і який найближчий план або, можливо, такий далекий план, якщо так можна сказати, бо до цього питання можна додати ще одне моє питання, яке я хотів вам задати, а це саме те, що Путін готує дітей на війну. І таке враження, що він збирається воювати вічно і жити паралельно з цим вічно. Тому що поки ці діти виростуть, не факт, що він буде живий, але чомусь він цих дітей готує до війни. Ну, давайте по порядку. Почнемо з нас. Ми зараз знаходимося в стадії переозброєння Збройних сил України. І я так розумію, наші партнери почали це розуміти. І сьогодні мова йде про такі доволі суттєві процеси в плані надання нам техніки і озброєння. Це повинно бути. Це не так, як в 22-му році основу постачання техніки озброєння складали зразки, радянські зразки. Так, вони були частково модернізовані на Заході, але в основному, згадайте, і польські танки Т-72 в польському варіанті, і там бойові машини піхоти, і бронетранспортери. В основному артилерія пішла вже більш-менш західна, і то в наші країни Східної Європи надавали нам радянські зразки. Сьогодні питання вже стоїть більш масштабного переозброєння. Вони розуміють, що західна техніка проявила себе набагато ліпше, ніж стара радянська і навіть нова російська. Ну, хоча вона не кардинально відрізняється, навіть не концептуально відрізняється. Вона все ж таки є радянською, але так, модернізованою, але все одно в основі лежать радянські розробки. От. І ми знаходимося саме в цій стадії. І отут питання буде залежати від того, наскільки швидко західні партнери зможуть нас переозброїти і надати необхідну кількість техніки. Те, що їй треба давати в більших обсягах і набагато швидше, ніж в минулому році, це, я так розумію, що таке розуміння у нас вже на Заході є, судячи по заявам політиків і європейських, і американських. От. Так що нашу перспективу, я думаю, треба оцінювати, точніше не оцінювати, а спиратися десь на терміни до півроку. Тобто десь з початком літа, кінець весни, початок літа, можливо, ми будемо готові до проведення масштабної наступальної операції, хоча б в рамках там одного-двох оперативних напрямків. От те, що ми з вами проговорили, які вплинуть на загальну ситуацію на лінії фронту. Такий варіант для нас цілком можливий, і я думаю, що саме такого варіанту і буде прагнути наше військове керівництво. І саме про цей варіант вони говорили в тому числі на одній з останніх засідань Ставки Верховного Головнокомандувача. От коли лунала цифра 450-500 тисяч, скоріш за все, це була цифра потреби 2024 року, а не там хвилі мобілізації термінової і одночасної. Ні. Це, скоріш всього, потреба. Що стосується Російської Федерації, то фактично Путін будує, він мілітаризує диктатуру.
Він переходить до політики воєнної диктатури. Так ліпше справлятися з суспільством, ліпше обмежувати права і свободи громадян, і фактично нівелювати конституцію. Легше утримувати владу. І вони, що вони роблять? Вони створюють мілітарну державу, коли дитина, виходячи там, починаючи з молодших класів, вона стає на військові рейки, в неї в голові тільки війна, в неї в голові тільки автомат, і треба вбивати ворогів. А потім імператор, ну це класичний варіант імперії, потім імператор показує рукою напрямок і пальцем вказує, ось ворог. Все, і вони готові вбивати, тому що їх так виховали. Їх виховали не в любві, а там доброті і милосерді. Їх виховали саме в жорстокості, до речі, це гітлерівські методи. Давайте згадаємо Гітлер-Югенд, як вони там, цей психологічний експеримент з дітьми, з кроликом. Да, коли дитина виховувала кролика, а потім її змушували його вбити. І таким чином вони ламали психологічний бар'єр дитини на те, що вона була готова до вбивства. Те ж саме робить Путін. І я от хотів, поки ви відповідали, поставити питання, що от, а якщо там Путіна не стане в якийсь момент раптом, і який шанс, що новий керівник буде продовжувати використовувати ті ж самі методи, які вже були поставлені на рейки, тих же дітей, які були поставлені на рейки, а потім зрозумів, що який би не був новий керівник, ця система і ці люди іншого не знають, і вони будуть від керівника вимагати показати, куди йти і кого вбивати. Дивіться, ну фактично, от уже під кінець 23-го року ми розуміємо, ну принаймні я для себе склав таку картинку, що Російську Федерацію, ну неважливо там, живий Путін чи не живий, Російську Федерацію вже керує колективний Путін. Путін став брендом. Це об'єднуючий бренд, який більш-менш дає консолідацію в істеблішменті, в політичному бомонді Російської Федерації. І там керує колективний Путін. Більш всього проявляє себе Патрушев, як голова Радбезу Російської Федерації. От він більше виступає. Там Мішустін намагається якусь опозицію створити. Наскільки це в нього вдасться, невідомо. І от імперія буде існувати під брендом Путіна, но яка керується от якимось колективним, колегіальним органом типу Радбеза Російської Федерації. От і єдине, і наскільки їм буде вдаватися утримувати вертикаль управління і досягнення консорціуму між кланами в Кремлі. От ми, до речі, до початку масового вторгнення більшість політологів, ну, про внутрішньополітичну ситуацію говорили, що є башні Кремля, да? І ми іноді там обговорювали турбулентність між баштами Кремля і таке інше, да? 5 кланів, 5 башн. Ну, чомусь так співпало, не знаю. От. Так от, поки вони будуть досягати консенсусу і буде існувати домовленість, імперія буде існувати. Як тільки вони перегризуться між собою і почнуть ділити владу, тоді оці хлопчики і дівчатка, які були виховані з автоматом в руках і з єдиною метою вбивати ворогів імперії, вони перегризуться між собою. От тоді буде громадянська війна. Тому що все одно емоція повинна бути виплеснута. Кудись це треба, ця пружина накручена, і вона може вирватися наружу. Поки вони її сьогодні, на жаль, Кремлю поки що сьогодні вдається цю потужність цієї пружини направляти проти нас. Вони рахують, що вони тут, до речі, от я іноді там ж моніторю російські воєнкорів особливо, вони навіть пісні співають, як «Б'ємо НАТО». Розумієте, там все працює, пропаганда повністю працює. Так от, поки вдається фокусувати на нас, як на ворогів, як там на натівців, як вони там нас обзивають, да? Імперія існує. Як тільки зовнішній ворог зникне, ця пружина взорветься всередині, вибухне всередині.
І тоді вона розірве імперію на шматки. Це куди глибше, ніж та аналогія, яку я привів в своєму питанні. Ну, на завершення, знаєте, люди як свічки можуть запалювати один одного. Хотілося б про щось хороше. І, а саме, знаєте, потрібно правильно розуміти, про що думати. Бо думки – це початок наших кроків, дій, які формують наше життя. От складне питання, я розумію, а про що от людям, на вашу думку, потрібно думати в 24-му році? Ну, от станом на початок 24-го року, бо 24-й рік, очевидно, буде різним, але на початку року люди будуть дивитися наше з вами інтерв'ю, нашу розмову, про що думати і от з позитивної точки зору? Ну, скажу так, що наша сьогодні, наші національні ідеї повинна стати перемога. І єдина думка, яка повинна бути в голові українця, який прагне жити в країні Україна, з демократичними принципами керування і існування нашої держави, єдина думка повинна бути, що я зробив для того, щоб ми перемогли. І от ця національна ідея, що я роблю для перемоги, от ранок повинен з цього починатися. Що я сьогодні зроблю, що я підсумок, що я вчора зробив, і що я сьогодні зроблю для того, щоб наша країна змогла перемогти, і щоб ворог залишився за кордонами нашої держави. І якщо це стане нашою національною ідеєю, то у ворога шансів не буде ніяк. На зв'язку був Олег Жданов, військовий експерт в студії Владислав Новіков. Це 24-й канал. Пане Олег, дякую вам і бажаю нам всім перемоги.